ураган. Вітер страшне. Яблука всі пообтрусював. Ламає ветки. Такого ще ніколи не було. На моєму пруду навіть волни появилися. По всьому посілку городського типа пиль піднялась, стоїть хмара пилі. Всі сливи, яблуні пообтрусювало, оріхи даже зелені. Вон. Страшний вітрюган. Поривістий якийсь. Там круте, тут не круте. Ну такі діла. О, обратно. Ще горіх поламає. Прям мій прудик. Зриває прям зелені листя. А це вітрюган. Хоч не виходь. Вон, блін, диви. Прям якийсь шторм. Хоча не предупреждали штормове предупреждення. Як завжди, як не предупреждають, так якесь ненастя. Сейчас піду яблука пособираю. Ого. Ветерок. Вон. Абрикосы там вообще ломает. Все, всем пока. Будем держаться.